Доброго ранку. Ми знаходимося в центрі села Сичавка біля пішохідного переходу. Цього пішохідного переходу, який вже став, напевно, дуже відомим у зв'язку з тим, що дійсно тут небезпечна ділянка дороги. Як ми вже казали неодноразово, що у зв'язку з тим, що люди не можуть перейти нормальним чином дорогу, ми повинні були як громадськість якимось чином діяти і включати це питання до таких, яке потребує термінового вирішення. Ось сьогодні ми питання силами влади чи громадськості. Ми повинні були сьогодні перед вами вийти прямий ефір, звітувати про те, чого ми в принципі досягли. І ось це перші результати. Я зараз переключаюся і хочу показати вам, що, як і було анонсовано на сайті районної ради, також в об'явах в селі Сичавка, сьогодні запланували роботи, сьогодні і завтра запланували роботи дорожніми службами з відновлення цього пішохідного переходу. Ось, як ви можете бачити, на місце вже з'явилися співробітники дорожньої служби, відповідальної за цю роботу. Приїхав транспорт, ми бачимо вже на ньому фарбу, бачимо відповідне обладнання. І таким чином ми можемо з вами констатувати, що роботи зараз, напевно, розпочнуться. В той самий час звертаюся до вас тим, що хочу поспілкуватися з людьми, які сьогодні з'явилися сюди, тому що саме завдяки зусиллям багатьох людей сьогодні ця акція відбувається завдяки владі, завдяки громадськості. Але сьогодні зараз я хочу поспілкуватися саме з громадськими активістами, які протягом цього тижня допомагали мені. Дійсно, це був для нас дуже-дуже важкий тиждень. Нам потрібно було організувати роботи на той випадок, якщо влада за цей час не вирішить цих питань. Ось, бачите, збираються наші самі активні мешканці села Сичавка, також наші люди, які нам допомагають з міста Южного, всі небайдужі, тому що цією дорогою користуються всі, цією дорогою користуються Сичавці, тому сьогодні дивіться, скільки нас зібралося. Зараз ми будемо спілкуватися і думати, що ми будемо робити далі, тому що з одного боку ми дуже дійсно раді, що сьогодні це питання вирішується саме дорожніми службами, які відповідальні за цю роботу, які компетентні, фахові і зможуть зробити це максимально ефективно. Але оскільки наші громадяни зібралися сьогодні тут, будемо з ними обговорювати це питання. Так, я переключаюся. Всім привіт. Привіт. Ще раз я всіх вітаю і дуже-дуже-дуже вдячна всім, хто зібрався сьогодні. Хочу показати, дійсно, нас зібралося багато. Зібралися мешканці, активісти, які мені безпосередньо допомагали. Там стоїть Олександр, який допомагав робити лекала. Десь тут у нас ось Валерій, який придбав фарбу для того, щоб сьогодні ми тут малювали і безпосередньо допомагав у виготовні лекал. А також зібралися всі, хто готові сьогодні діяти. Давайте трошки з вами поговоримо з приводу того, як цей тиждень у нас відбувався. Валерій, перш за все, з тобою хочу поспілкуватися. Як ти бачиш, сьогодні ми вирішуємо це питання, ми з'явилися сюди на місце подій. Важким дійсно для нас був тиждень. Розкажіть, будь ласка, як це все було? Саме головне, що? Що постояло, убили. Ну, саме головне, що цель достигнута, що пішохідному переходу бути здесь, він все-таки в срок буде зроблено. То, що хто повлияв із нас, хто добився, я думаю, і так понятно. Це вже питання. Головне, ви дійсно, я з вами погоджуюся, що дійсно сам купляв фарбу. Ну так. За які кошти питають? За свої. За свої? Скільки коштувало відро? 1050 гривень.
доставку из интернета заказывал. Это специально. Представитель дорожной фирмы. Мы видим, сегодня пришли на место, есть работники, которые проводят работу. Что будет? Что сейчас будет происходить? На первом этапе. И так во всей трассе. В настоящей неделе уже будут делать полностью всю разметку по России. Подготовка к зиме, скажем так. Восстановиться, освежиться. Від громадськості хочеться почути. Громадськість, будь ласка, ви сьогодні сюди прийшли. Чому сьогодні прийшли? Підтримати Інну Полякову, доброго дня, підтримати її акцію. Для того ми боремося за цей пішохідний перехід вже дуже давно, і за знаки, і за розмітку. І дуже хочеться, щоб це був наш спільний переход такий з владою, з громадськістю, щоб ми були завжди як вони. Разом. Це реальна проблема була? Це реальна проблема. Це реальна проблема, тому що тут зупинка. Тут виходять люди з автобусу. З автобусом не видно, їде машина, не їде машина. Тому коли виходиш з автобуса, ну, якби перейти дорогу. Тут виходять діти. Зараз буде вже наступний навчальний рік, так? Дітей буде дуже багато. Дуже багато. Це є реальна проблема цього пішохідного переходу. Загроза життю кожної людини, мешканця села нашого. Ви були готові? Ми були інтенсивність руху. Ви бачите тут? Бачимо. Я була готова, я відповідала за техніку безпеки, я привезла всі необхідні документи, знаки для того, щоб встановити. Ми, звісно, чекали ще поліцію, яка все-таки буде нам допомагати, але ми взяли жилети, в крайньому випадку ми б 3-4 чоловік перед знаками поставили, і безпеки була б соблюдена. За це відповідала я. Я хочу сказати ще один такий вопрос, самый главный. Почему мы тут собрались? В любом селе, в любом городе есть проблемы. Всегда. Такого не бывает. Но в нашем селе сложилась ситуация, что власть противостоит активистам. Ну, поэтому давай, мы хотели... Подождите. Ну, подождите. Да. Сейчас мы показали, что власть пришла таки. Да. Пришла. Подождите. Я хочу сказать, что... Селе знали, что активисты – это не гармоханы, это не скандалисты, а что активисты – это те люди, которые хотят все-таки село поднять на более высокий уровень, как бы нас не убежала власть. Поэтому я прошу всех жителей Сычавка, других даже сел, объединяться и помогать друг другу. Это наше село, это наш дом, и нам тут жить, и нашим детям. Можно вопрос да. Сразу, да? Когда вы лично унижаете власть, ну кто бы это ни был, да? Как вы думаете, ответная реакция соответствующая? Унижаю власть каким образом? Рассказываю, ну, что она не работает. Так, давайте мы все ж таки повернемося до сьогоднішньої події. Давайте ми потім. Давайте ми все ж таки. Все ж таки сьогодні ми добилися того, що... Головне результат, насправді. Так, тобто, що казав, і дивлячись на цю ситуацію, я якби людина зовсім не з села, всі знають, я з Южного. І я вперше познайомився із головою села під час цього експерименту. І коли... Коли перший раз прийшов до голови, ну, власне, вияснити ситуацію, чи хто відповідає за неї, бо ми намагалися вияснити, хто відповідає за цю ситуацію. Вона показала мені там 5 листів, з них це за останні там 2 чи 3 місяці. Дивіться, є документи, і можна їх передивитися, да? Де вони переписувалися з службою автомобільних доріг Одеської області. Ті казали, да, дійсно, це наша зона відповідальності, ми маємо це зробити, ми плануємо це зробити. А тим часом я хочу вам показати, що дійсно у нас тут відбувається дуже активно роботи. З'явилися вже на самому пішохідному переході. Перейти, так би мовити, до репортажної зйомки. Скажіть, от мені до влади просто зараз хочеться спитати, чи були реальні, реально чи було так, що дійсно 31 числа мала заїхати сюди техніка? От до того, як соціальний експеримент розпочався? До того, як сказав я вже, ми зверталися неодноразово. Нам була відповідь, остання відповідь, може, був наш крик душі, тому що 1 вересня наближається, ми розуміємо, що його розділяє на дві половини, і діти підуть до школи
Нам необхідний був цей перехід. Відповідь була, що закінчуються планові роботи поточного ямочного ремонту, після цього буде нанесена розмітка. Буквально в четвер у нас відбулася робоча нарада в районі державної адміністрації, де були запрошені не тільки Сичарська сільська рада, але всі сільські ради, по яких проходять траси обласного міжнародного значення, в яких такі ж проблеми у всіх є, як і у нас. На нараді були представники і облавтодору, і представники поліції, представники, які обслуговують нашу дорогу. Планово, як я вже надала відповідь офіційно вам, Інна Петрівна, нам надали в телефонному режимі, потім на нараді нам підтвердили на нараді, що 31 і 1 вересня будуть проведені ці роботи. Ми наполягали, щоб це зробили раніше, але техніка, яка робить цю розмітку, знаходилася в Рівні. Вони не могли залишити там 5 кілометрів робіт, наприклад, які не дійшли до кінця розмітку, перейти на Сичавку. Тому ці роботи планово розпочинаються сьогодні. Я дуже рада, що все сталося. Планова нарада була в четвер, правильно? Читаю, цього так, четверга я вас зрозуміла. В телефонному режимі нам було повідомлено раніше, тому що ми спілкувалися не тільки листами, але й в телефонному режимі з усіма службами районної адміністрації про те, що у нас така ситуація. Тому ми вам листа надали раніше, ніж четвер. Тепер давайте підіб'ємо підсумок всього. Так, соціальний експеримент. Я думаю, всі резортні влада і громади. Без громади не відбулося би сьогодні, влада би не так швидко, мабуть, відреагувала би на це. Скажіть, той стовп, який ви встановили, ми зі своєї сторони, що зі своєї сторони бачили, ми маємо зі своєї сторони, що ми могли. Ми зробили, купили пішохідну стрічку самокрісну, наклеїли їх на пішохідні переходи, щоб хоча б, пішохідні переходи, подивіться, жовтою стрічкою, вона світовий нам, нічний час. Поки не було пішохідного переходу, хоча б все, щоб нам було якесь добро, яке зробили, для того, щоб ми не бачили і зупинялися. Також на нараді ми попросили, щоб нам поставили дублірующі знаки швидкісні. Обмеження швидкісні, так. Тому що коли вони їли 5, якщо вони не побачили одного знака, щоб нам поставили дублірующі знаки. Також ішла розмова про те, щоб поставити шумові полоси. На шумові полоси наразі коштів немає, але ми надіємося, що якщо буде фінансування, то почергово, щоб зробили нам хоча б в селі. Ми говоримо вже далі, бо зупинка у нас не тільки одна, у нас зупинка теж проблемна, яка знаходиться біля лікарні. Там теж виходять люди, і теж у нас там були випадки смертельні. Тому це питання стоїть на контролі, зараз буде протокольне доручення до всіх інстанцій, і до поліції, і до облавтодору, щось те, що зможе, можна зробити. Я вам питаю. Давайте ми десь її примінимо, тому що фарба вже закуплена, всі готові, як туристи прийшли на роботу. Для того, щоб це зробити, потрібно зібрати виконком. Потрібно погодження, потрібна установка знаків. Тому я не заперечую, це потрібно робити. Якщо це громадський зробить, все одно буде робити сільська рада, тому що наближається 1 вересня. А на кого знаки встановлювати треба, але це все повинно бути погоджене із службами, які за це відповідають. До мене зверталися неодноразово люди за знаки, на які не реагують водії і все одно їдуть. Потрібно ставити пости поліції, щоб їх тормозили. До мене зверталися люди, щоб поставити світофор. Ні. Для того, щоб поставити
бачив поліцейський. Шлагбаум. Шлагбаум, вибачте. Нічого. Шлагбаум. Але зразу вас попереджаю, що це законом заборонено. Ми поставили на вулиці Чорноморській, тому що це була перша вулиця, який був постелений асфальт у нас. Ну, почалася робота з асфальту. І пожарна машина, хоча під яку ми розраховували, що там прийде і пожарна машина, і скора, швидка допомога, все, була у неї драбина задрана, і вони зламали цю драбину. Прийшлось нам встановлювати на пожарку машини. Нам заборонено, прийшов припис, заборонено встановлювати шлагбауми. Тому на виконкомі ми будемо розглядати не тільки по вулиці ваша, тому що з'єднує дві траси, ми розуміємо, машини йдуть великі. Обмежувальні знаки будемо ставити, але ж це все треба погоджувати взагалі. Валентина Дмитрівна, все-таки я хочу конкретно задати питання. Ви дійсно підкреслили, що люди робили відповідну роботу, готувалися, придбали їх фарбу і таке інше. Але саме головне, що люди сьогодні зібралися. Ви знаєте, як важко зібрати дійсно людей. Тому якщо вони зібралися, вони розуміють значимість цього питання. Скажіть, будь ласка, якщо ми зараз, виконком, ви ж всі розумієте, я як юрист вас розумію, що є процедури, які потрібно дотримуватись, таке інше. Але якщо ми на свою відповідальність, взявши безпеку на якомусь участку, на якійсь ділянці у нас в селі, наприклад, біля школи або біля дитячого садочку, сьогодні зробимо невеликий, нехай не в таку длину, як повноцінний пішохідний переход, але, наприклад, вдвічі коротше, забезпечивши дійсно безпеку своїми силами, зараз зробимо це. Подальшому це можна і виконкомом, і іншим. Ви говорите, я вже сказала, що я не заперечую. Не заперечую. Я не заперечую провести ці роботи, але я так розумію, у нас є Світлана Олександровна, яка сказала, що вона забезпечить. Так, у нас є відповідні. Так, все, на вашу відповідальність. Так, на мою відповідальність. Щоб була техніка безпеки. Так. Так, дуже дякую. Напроти школи, напроти садка. Так. Де ви рекомендували? Може вище, де ще, вибачте. Напроти садочка там потрібно, там є спуски, такий підйом, там не видно. Де закінчується доріжка. Пішохідного перехода, який ви одразу поставите. А якщо там кого-то соб'ють завтра, ви будете нести відповідальність за річ? Тому що там відсутній знак, і це вже не повноцінний пішохідний переход. Зробити це добре, але давайте робити краще по уму. Сейчас сельсовет купит за 2-3 недели эти знаки, все, и выйдите еще раз, соберитесь, но сделайте грамотно и красиво один раз. Чтобы это было видно, что вы сделали правильно, понимаете, а не так же. Вы сегодня возьмете на себя ответственность, завтра кого искать, скажите, пожалуйста, кроме Валентины Петровны. Кому приедет полиция, кому приедут все претензии. Да то, что претензии, самое главное, чтобы все скажете, ну видите, мы же хотели лучше, но получилось, как всегда, опять сельсовет виноват, потому что он не успел вовремя купить знаки. Ну это неправильно, ребята. Дивіться, діла сьогодні одно добро, ви поставляєте опять. Ні, ми чоловіка. Нікого не писали. Дивіться, ми ж дійсно виразили вдячність тому, що сьогодні це відбувається. Тут ніхто нікого не звинувачує, тому що ми підкреслили, що головна мета була того, щоб добитися цього результату до початку навчального року. І спільними зусиллями ми дійсно цього добилися. І Валентина Дмитрівна також підкреслила, що і влада, і громада для цього приклали певні зусилля. Правильно? Тому ми не хочемо дійсно з вами вступати. Ми працюємо на одну ціль, так? У нас є одна мета. Якщо ми говоримо про дорогу, то це безпека дорожнього руху. Тому я поліція підвищила безпечність, не сократила поток движення. Поліція не може сократити поток. Я хочу звернути невелику увагу, що навіть коли працює, це дуже важливо, що навіть коли зараз працює дорожня служба, водії настільки безпечні в своїй, настільки безпечні, що вони навіть зараз, коли тут ведуться спеціалістами, фахівцями роботи, вони навіть зараз продовжують порушувати правила дорожнього руху, нехтують роботами і заважають, перш за все, навіть спеціалістам працювати, незважаючи на те, що ось встановлені знаки і будь-якої поваги з боку водіїв, я вже не кажу про порушення правил дорожнього руху, немає. Тому дуже тяжко працювати зараз навіть фахівцям. Я вам скажу, об этой разметке говорится не первый день.
никто ничего не сделает. Сколько, какой день, говорит? И пока мы сюда все не вышли, никто не пошевелил пальцем. По поводу садика, по поводу садика, мужчина, я вас не перебивал, когда вы говорили. Пожалуйста, не перебивайте. По поводу садика, садик стоит не первый день, не первый год. Вы говорили вот о том, что вот знаки, кто будет нести ответственность. Садик стоит там не первый день, согласитесь. И это можно было сделать за... Долго, до того, как появлялся этот вопрос. Шановний, там, де стоїть садик, там стоїть знак діти. Але знак діти – це не пішохідний переход. Для того, щоб малювати пішохідний перехід, треба встановити знак пішохідний перехід. Тому я й сказала, що це потрібно виконкомом вирішувати, погоджувати з усіма службами. Я ж сказала, що я не заперечую, я тільки за. Я тільки за. Конкретно рішимо, коли, якого числа будуть куплены эти знаки или решит этот... Ну, я не могу сейчас сказать... Мы пришли, допустим, 30-го или там 1-го, или 2 недели. Они делают дробно, что это не проблема. Это не проблематично. Так. Мовно кажут, чем там на наступные выходные можно вырешить. Мы с вами на связку, у них не день. Шановні, я не можу вам зараз відповісти на це питання. Але ми можемо сподіватися, що відбудеться виконком, і це питання буде винесене, так? Таким же вопросом по лежачих поліцейських, по пішоходіках. В связи с тем, что обращение в полицию на согласование – это платная услуга, там какая-то у них там математика своя за каждую страницу, надо заплатить, сколько там вы страниц информации. Вчера визирки мы предложили, что давайте доработаем. То же самое можете вы сделать, да, согласуйте там на понедельник, на вторник схему, где вы что хотите по силу, например, да, и подайте свое предложение на выконком. Нанесите это все на схеме, выконком утвердит, посчитает необходимое количество покупки знаков, всего-всего-всего, купит, и тогда активно соберетесь еще раз, вы сделаете что-то и правильно. Вы можете его работать. Мая будет специальная комиссия, якая... Ну, и гранат. Від громадки знаходить звернення, що так. Від громадки знаходить звернення, що громадські вважають, що необхідно пішохідний перехід біля школи, біля дитячого садка і ще в деяких там місцях. Це по селу, я вам говорю, тому що виконком може тільки по селу розглянути це питання. Ми приймаємо відповідне рішення і з цим рішенням звертаємося до служб, які повинні нам дати погодження на це все. Якщо у нас фарба є, вже треба її використати, тоді ми, коли погоджуємо, закупляємо знаки, з вами спілкуємося, збираємо, я думаю, що для цього вийдуть активісти і будуть допомагати. Валентина Дмитрівна, чи можемо ми сьогодні вважати цим самим зверненням громади, про яке ви говорите, сьогоднішню зустріч і розмову з вами? Звернення чи громади письмове вам письмове звернення із, як сказав вам Андранік, із планом, так, де... Ви хочете? Ну, де ви хочете? Як я можу захотіти багато, я можу через карти Дмитра. Але письмове, саме письмове. Письмове і схемою розташування знаків зерен. Дуже дякую. А у мене ще питання до працівника дорожньої служби. Скажіть, будь ласка, а як ви розцінюєте? У нас ось в Южному, сьогодні у нас запланована також акція, ми будемо перед діючими, ну, існуючими пішохідними переходами наносити... такі значки, які попереджують написи за відповідними лекалами. Там вимкни навушники, і що у нас вимкни мобільний, ну не розмовляй по мобільному телефону, і подивися направо, наліво. Якщо ми зараз в тих місцях, де немає пішохідних переходів, а де люди переходять, ну про ті, можливо, майбутні, про які Валентина Дмитрівна сьогодні говорить, там, де в майбутньому, ну вони мають логічно бути там, так? Якщо ми нанесемо такі знаки перед цими місцями, тому що ну люди там і переходять дорогу. Ну, наприклад, на дорогі або ж на обочині? На обочині, перед дорогою. Тобто, чи не буде... Ви ж предупреждаєте і предлагаєте бути внимательним. Да. Тобто, це не буде... Тобто, це не буде порушення. Там є риск для житті вашої. Или кого-либо, понимаете, да? За дорогу несет ответственность дорожная служба, полиция несет. Поэтому, если, не дай бог, произойдет, то приходит в первую очередь к нам. А где вы были, почему не усмотрели и почему допустили, понимаете? Я, находясь на пчелке катушке, должен был догадаться, что кто-то решил где-то выйти там покрасить. И должен был прийти, найти и наказать, понимаете, поругать и выгнать дорогу. Ну, на обочине, пожалуйста, рисуйте. Тобто, это только плюс, как бы, не то, что можно. Ну, тобто не в місцях, де там пішохідний перехід, да, а там, де... Ви хуже не зробите, але зробите свого роду предложення. Я не знаю, але будучи в Одесі, я буквально на дві неділі
подивилася на там, де пішохідні переходи, там це є намальовано. Але в багатьох місцях, там, де люди переходять, немає пішохідних переходів, там цього немає. Тому ви з'ясуйте це. Ну, ось я це саме і питаю. Тому ви з'ясуйте, тому там є це тільки там, де пішохідні переходи. Я сама звернула на це увагу. Должна рішати, ну, логічно. Тоже. Ну, тобто, якщо ми намалюємо... Там, так, ви портите, ну, можна так сказати, архітектуру міста, там, чи ще щось. Ви не звернутися до вас. Насильно тому, щоб піти на домі якийсь рисунок нарисувати. Ну, вроді, нічого плохого, вроді, красивий рисунок, ну, це ж теж свого роду архітектура. Тобто, ну, ви ще согласувати там з місцем совєтом. Ну, чисто так, якщо на усних питаннях, да. Ви согласні з тим, що там допомогна безпечність? Там, де пішоходи, чує мамтошка. Тому що як ви нарисуєте, там, де нема пішохода, вони зрозуміють, що їм можна там переходити. Ну, витягни наушники, не бери телефон і піде. Ну, на мою. Ні, ну так люди ж там і так переходять. Ну, я місцях, через село люди переходять. Я розумію, ну, для людей вже буде це якийсь знак. А витягну наушники і такі піду. Тому ви подумайте, як ще. Ну, так, ми зараз поспілкуємося з громадськістю ще з ними, як вони це бачать. Тому що, ну, якщо це такі зробили дуже, то лише. Так, ну, тому що це вони не передбачені правилами дорожнього руху, тому це не значить, що вони перед пішоходами. Це як, ну, так, на практиці. Для дитини це може бути знак. Я підійшла, переходу немає, але ви на наушники можеш іти. Але вони все одно переходять. От зі школи йдуть, вони мають їм треба написати: "Стоп, переходу немає". А що ж робити, якщо потрібно перейти на інший? Ну, слухайте, а там переходів в Южному, я думаю, ні, я не про Южний. Я зараз про Сичанку. А про Сичанку ви говорите, в Южному будете? Ні, в Южному ми будемо малювати то само собою і тільки, ну, перед пішохідними переходами. Бо їх багато, а в Сичанці я маю на увазі там біля того ж центру десь. Ви сказали, або за Южний, та я і думаю. Ні. Ні, я не знаю. Я вам не можу сказати, але я думаю, що це буде тільки для дітей хуже, тому що вони, не дивлячись на те, вони так не йдуть на перехід, вони біжать через дорогу. Так нема там переходів. Я маю не на дорозі, десь в селі самому, де люди от переходять. Наприклад, з кооперативної переходять на цю дорожку. Правильно? Дорожка ж для того, щоб вони... Ось здесь діти, коли перебігають від собою, Дітям треба об'яснити, що треба ходити по пішохідному переходу. Ребенок переходить вот сюда. Саша, ты меня слышишь или нет? Я слышу. Я просто говорю, вон там. Надо нарисовать после пішохідного перехода. Смотрите, вон там он переходит дорогу. Ну вот, поворот. Поворот вот идет. А, так ты говоришь, вот тут не вон, где поворот. Ребенок прибегает. Ему же перейти надо к магазину. Вон там тоже где сюда. Так вот сзади, смотрите. Это я зрозуміла. Я поняла, что чуть ниже перехода. Можно я задам вопрос? Я подожди, сейчас, Света, чтобы мы закончили с этим. Все ж таки, вот дійсно, тому що сама доріжка, вона є, так? І зрозуміло, що діти повинні не тут іти з цього боку, а по доріжці, так? Якщо ми намалюємо ось такі знаки ось тут, і, наприклад, я за. Все, дуже дякую. Валентина Дмитрівна, пожалуйста, це поміщення для Валентина Олександровна. Ні, там теж мамочки з колясками йдуть. 15 сантиметрів перепад по дорожці. Коляски не є. А я тим часом хочу показати, дивіться, скільки у нас вже роботи проведено. Дуже швидко йдуть роботи, дуже якісно. Ось до нас ще долучаються помічники. Вітаю. Це ще один наш помічник, наш активіст. А зараз я хочу підійти. Зараз я хочу підійти до наших активістів, які зібралися, і разом з вами вирішити, що ми будемо робити. Там у нас. Дивіться, Валентина Дмитрівна тільки що не заперечувала проти того, щоб ми нанесли. Оскільки з пішохідними переходами дійсно є питання, і ми, напевно, не візьмемо на себе цю відповідальність, так, яка в подальшому може бути. Тому що дійсно, якщо ми нанесемо, потрібно розуміти, так, якщо ми нанесемо зараз на свою відповідальність ці пішохідні переходи, а в подальшому вони не будуть затверджені владою, не будуть встановлені відповідні знаки, то для нас це можуть бути, не дай Бог, якісь не дуже добрі наслідки. Наша ж все ж таки головна мета – це добитися того, щоб не просто щось зробити, аби зробити, правильно? А для того, щоб зробити корисну справу, корисну соціальну відповідальність за себе взяти і таке інше. Тому я хочу з вами порадитися з приводу того, що оскільки у нас є лекала, ось у нас
Маша, долучайся до нас. Маша закупила лекала відповідні для відповідних знаків, для того, щоб ми сьогодні, на запланована акція в місті Южному. І якщо ми дійсно виберемо цікаві ділянки дорог, ну не цікаві, а такі небезпечні найбільші. Ось як Олександр пропонував, наприклад, в центрі села, можливо, там біля кооперативної, і, можливо, десь в районі садочка чи школи, і нанесемо ось такі убезпечувальні знаки, щоб діти і дорослі в тому числі звертали увагу, перш ніж переходять дорогу, подивилися на, ну я не знаю, чи подивитися направо, наліво, ну як мінімум зняти навушники, так, і не розмовляти по мобільних телефонах. Що ви думаєте? Думки, що будемо робити? Конкретно от в цьому місці люди все одно переходять дорогу. Тому, якщо ми нарисуємо пішохідний перехід, власть наша швидше купить знаки, і все одно любой водитель буде смотреть. И немножко останавливаться. Я считаю, что сегодня надо это сделать. Соберемся, не соберемся, мы через неделю, у каждого своя семья, своя работа. Поэтому считаю, что вот здесь и второй пешеходный переход после... Внизу, вот параллельно дороге, где люди действительно переходят. И они не только действительно переходят, они должны там сами переходить, потому что там есть дорожка. Да. Всего села. Поэтому там пешеходный переход нужен. И любой водитель, я как водитель, в любом случае реагирую на белую краску. Ми не провокуємо стихійні переходи цим, так? Да, головне зрозуміти, що ми... Да, ми... Власть уже узаканюється, ставить знак. Да, тобто ми не провокуємо переходити тут не можна, але переходити. Ну, і він повинен це зробити, тому що якщо вони будуть йти з цього боку, вони якраз будуть порушувати, правильно? Вони будуть йти по обочині, яка для цього не передбачена. А якщо вони ось перейдуть туди, де є дійсно... по пішохідному переходу, то це буде для всіх. Эти знаки один другого дублируют. Вот этот знак, который пешеходный переход, он дублирует разметку. В любом случае это два равноправных знака. Один знак здесь, второй после мостика. Там дети все равно переходят в садик, поворачивают сразу с дорожки на мостик и идут по этой стороне, потому что дальше дорожки нет. Я считаю, что два пешеходных перехода, если у нас краски сегодня хватает, надо нарисовать. И тогда власть быстрее купит эти знаки, установит и быстрее согласует все. В крайнем случае они возьмут краску черную и зарисуют, если мы поступили незаконно. Я також вважаю, що ще нас, нічого страшного, будемо нести спільну відповідальність. Платим, але я думаю, що те, що ми зробимо, воно буде більше значення мати, правильно, чим розв'язку. Хто ще хоче прокоментувати, в кого є якісь ще думки? Саша, Валера? Я за то. Тобто йдемо, так? Валера? Я за кіпіш. за гарну справу. Так, я так розумію, Маша також до нас приєднується, так? Звісно. Аня, чи готова ти з нами йти? Готова. Будемо малювати. Всі готові. Всі готові. А я зараз тоді, напевно... Зараз, напевно, я ще таки раз підійду до співробітника дорожньої служби і розповім йому, де саме ми хочемо ці ці позначки перед місцями переход, не перед пішохідними переходами, але перед місцями, де є перехід, і він передбачений логічно, тому що якщо там знаходиться доріжка, по якій мають люди йти, то до неї, до цієї доріжки, потрібно якось перейти. І тому люди мають вони її переходять, і щоб робити це більш безпечно, ми нанесемо відповідну відмітку. Ще можна... Знаєте, я була в цьому 24-й числа в Києві, і там громадськість дякувала своїй армії. Ну, тобто це на марші захисників України. І дуже важливо, мабуть, я там це зрозуміла, що дуже важливо, коли просто може люди один одному подякувати. Я від себе хочу подякувати за те, що ви приїхали, і сьогодні не довелося громадськості цього робити. Тому що навіть дорожні, я думаю, яка інтенсивність,
не знаю, що вони роблять, тобі їх не роблять. Я зі свого боку також, як безпосередньо особа, яка відповідала за громадськість, яка брала на себе відповідні обов'язки і не лише в цьому проєкті, а як мешканка цього села, де моя дитина переходить тут дорогу, тому розуміючи, що це не якась просто акція раді акції, так, але те, що ми робимо дійсно корисну справу, і те, що ви швидко відгукнулися і дійсно навіть у одний день внесли ці роботи, розуміючи важливість, я дійсно дякую і вважаю, що це маленькі наші спільні досягнення, тому що налагодження зв'язку громадськості і влади, адекватного спілкування, це дуже велике значення має. І сьогодні, якщо ми покажемо, що така взаємодія відбувається і вона відбувається в адекватний спосіб, відбувається конструктивно, то це великий ще приклад для інших, щоб взаємодіяти з владою адекватним чином. Тому я вам дійсно вдячна, що ви відгукнулися і що ми все ж таки завтра наші діти підуть до школи вже в такому місці, де буде більш небезпечно. Дякую вам. Так, а ми поки що... Ми дійсно, я думаю, що це важливо все ж таки розуміти, що це спільна сьогодні заслуга і влади, і громади. Я дуже вдячна тому, що відбувається, тому що це звісно, що дякувати голові сільської ради Валентині Дмитрі, що вона сьогодні пішла, зараз підійду до неї. Валентина Дмитрівна, я також хотіла... Я вибачаю, що я вас перебиваю, але все ж таки я дуже дякую, що ви сьогодні також вихідний день прийшли. Я також думаю, що це дійсно велике наше спільне досягнення, тому що сьогодні відбувається. Я вас також, ну, щиро вам дякую, тому що ми досягли, як я вже сьогодні сказала, ми досягли тієї мети, раді якої це було. І ми досягли її конструктивно, ніхто ні з ким не побився, не посварився. І це, ну, для нас це вже велике досягнення. Все, що благо людей, тільки за і тільки за. Тому я вам хочу сказати, я і збиралася прийти на цю акцію, тому що вихідних у такій роботі, як у мене, їх не буває. Дуже дякую. У нас поліція приїхала. Зупинили. О, дякую. Тут зібралися активісти. У нас ось Світлана зупинила поліцію, яка тут приїжджала. Я так розумію, Світлана, вони приїжджали випадково, так? Вони второй раз приїжджають почему-то здесь. Раз під'їхали, ми думали, що на наше приглашення приїхали. Ну, оказывается, вони їдуть по своїм ділам. Скажіть, будь ласка, у нас тут аварійна ситуація. У нас тут знімається прямий ефір. Автомобілі, в тому числі грузові, їдуть прямо на людей, їдуть на дорожніх роботах. На дорожню службу, вони не можуть намалювати, так. Об'їжджають знаки. Повинні працівники дорожньої служби забезпечити безпеку. Вони встановлюють знаки, але не дивлячись на знаки, машини їдуть прямо. Прямо на людей їдуть. Ну, дивіться, вони ситуація така. Вони дійсно, так. Можна просто ще ну, якщо у вас є півгодинки, щоб ви постояли, просто забезпечити своїм присутністю, там мігалка, не знаю, рух, щоб це гарно все відбувалося. Дивіться, питання подивіться зараз Дивіться, питання ось в чому. Що дійсно тут тільки що бідні ці співробітники дорожньої служби, вони не могли, незважаючи на те, що вони поклали всі знаки, незважаючи на те, що це фахівці, це не лише активісти прийшли. Знак стоїть там, знак стоїть тут, робочі роблять там, вони що, збивають всі знаки, потім на робочих заїжджають. Вони починають отут їхати прямо на них. Так, ну, давайте, дивіться, от ми можемо підійти зараз до співробітників. Вони не дають їм працювати. Ми можемо спитати зараз. Давайте зараз спитаємо у них, але дивіться, у мене до вас трошки ще інше питання. Сьогодні нанесуть розмітку, так? Нам вдалося добитися відновлення цього знаку, який був збитий. Так, я мешканка села.
Дивіться, питання в чому? Що тут я і моя дитина кожен день переходить цей пішохідний перехід. Те, що ми сьогодні добилися його відновлення, це вже велика справа. Але знаючи, як тут їздять водії, переходячи багато разів на день цю дорогу, вони взагалі ігнорують ці знаки. Вони ще можуть і матом покрити, і таке інше. Вони скаржаться. Я розумію, що це знаки, і це розмітка тільки сьогодні на ні, правильно? Знаки вони вже давно, а розмітка була, її лише відновлюють сьогодні. Так її тут немає, де ж вони відновлюють? Її не видно вже, того ми сьогодні і добилися цього, щоб вона була. Зараз розмітку, будемо контролювати. Ось, тому у мене таке питання. Яким чином ми можемо сприяти тому, що все ж таки ще дисциплінувати наших водіїв? Яким чином, ну як потрібно? Ось я переходжу, мене не пропускають. Є адміністративний кодекс? Так. От, згідно чинного законодавства. Ні, ну згідно чинного... Більше не можу сказати. Дивіться, згідно чинного законодавства, це така фраза, я хочу людям сказати... Чому ти сказати... Це до влади питання. Ну, а що, та до мене є питання? До мене до вас питання, да, до фахівця. Яким чином, розкажіть, от, людям... Треба заявку і світлофор поставити. Ні, в мене питання в іншому. Почуйте мене. Ні, питання в іншому. Почуйте мене. Як робити? Ні, так не з претензіями, з питанням. Дивіться, в мене питання таке. Ось сьогодні буде тут відмітка, а якщо водії, а вони таки будуть все одно їхати, тому що я знаю, тут вже не один рік така ситуація, навіть коли це пішохідний перехід був. Ви можете без там зйомки розмовляти? Ні. Чи тільки отак треба стояти? Дивіться, це в рамках соціального експерименту, це такий проект телевізійний, і тому це я не просто вийшла з прямим. Ви повинні тут стояти, да, вас позивати на камеру. Ні, проект. Не повинні, ну ви як посадова особа, ви знаходитеся в громадському місці. Давайте повернемося, не будемо з вами сперечатися. Повернемося до питання. Ви просто від мене щось хочете, я не можу прийти, що ви хочете. Послухайте мене. Щоб ви її не порушували? Я хочу, ні. Щоб ви не виконували? Щоб я тут постійно жив? Ну що? Дивіться, я хочу вам питання задати, а ви не даєте. У мене питання таке, дивіться, яким чином реагувати мешканцям в разі, якщо водії і в подальшому будуть ігнорувати цей пішохідний перехід? Яка інструкція дій? Що мені? Ось я йду, мене не пускають, дитину мою не пускають. Як мені робити? Що мені робити? 102, записуйте номер, знімаєте відео, 102 дає. Це будуть доказами для того, щоб було притягнення до відповідальності? Свідки, відео, все. Так. Тобто, добре, оце це те, що я вас і питалася, оце весь час. Ви що, це не знаєте? Що? Я хочу, щоб ви прокоментували, як співробітник поліції, посадова особа. Тому що одне питання... У вас дуже багато зараз відео, і, слухайте, наживо. Так. Я можу допомогти. Чи ні разу не бачиш, щоб люди порушили? Ну, тому що, може, тому що вони вашу машину бачать, яка тут знаходиться. Ми ж не можемо бути кругом. Ну, там ви свої інспектора. А кому взагалі визивати вам? 102 по місту приїхали. Тобто знімати... Сказали... Тобто, дивіться, ще раз, підводимо знімати відео, фіксувати номера цієї машини і звертатися 102, так? Дякую. Якщо можна, я вас запитаю. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні ось якраз з вашим колегою говорили, що хочу вас питати. Зараз зроблять цей, відновлюють цей пішохідний перехід, так? Тут вже є знаки, але ще є культура водіїв, так? І як ми, я як мешканка села, знаю, наскільки тяжко їх дисциплінувати і все ж таки, щоб зробити практику, щоб вони все ж таки почали не порушували правила дорожнього руху. Які дії мої? Я йду ось тут через пішохідний перехід. Як і мене не мене звати Інна Полякова. Дивіться, ми ж не можемо якось там водієву на відстані пояснити, що треба їхати повільніше або якось інакше. Це залежить від водіїв та учасників дорожнього руху словно. Від вас, як від пішохіда, від водія. Громадські хочемо їх навчити, що пару разів їх оштрафували. Ну, так дивіться. За порушення правил. Ні, питань немає. Якщо тут нарисується, все буде, то ми допомогли до керівництву, що треба посилити нагляд за цією ділянкою. Так, так. Перше, це посилити нагляд. А і так, як кажеш, це... треба когось покарати, це вже інше. Дивіться, посилити нагляд, ви... Що саме треба? Там ви туди звернуться, а я скажу на керівництво, що є така проблема, що тут дійсно просто... Я вас всіх зрозумів, все почув. Добре? Ми з вами з кожним там з одним про все, ну про все одно і теж була. Ні, я все таки хочу до другої. Тобто, перше, те, що ви посилите, а друге, от як мешканцям села діяти в разі, якщо ці будуть порушення продовжуються. Я йду, мене не пропускають. Що мені робити? Що вам зробити? Як мені притягнути? Дивіться. Так, він уїхав, що робити?
телефонують на 102, черговий він вже сповісти наряд, який найближче знаходиться. Що такий-то автомобіль з такими дожномерними знаками не надав перевагу рушу пішходу, чим порушив правила дорожнього руху. Почекай, що там відбувається? Вибач, ну прямо зараз, дивіться, фура переїжджає, там переїжджає. Ну як йому виїхати? Як він буде взагалі? Ну оце. Вони постійно туди попадають якось, так, розумієте? Вони немає, чи вони ще не можуть? Немає, так, я вам покажу ситуацію. Що? Що треба зробити? Розумієте, як виїжджає фура? Та ми показуємо, Коли взагалі самі вони виїжджають. Що значить, там взагалі була кита тут? Може їх потрібно? Як реагувати? Давайте їх. Ну тобто це нормально, це не порушення. Ви чуєте чи ні? Я вас питаю, я не водій. Я не водій, питаю вас, давай, я не розумію. Ви звернулися з однією проблемою, да? Що ви тут якось там реагувати, щоб тут... Проблема одна. А зараз ви мене відволікаєте? Та виходить таке, вам помагати приходить. Проблема одна – безпека. Яка? Безпека, тому що моя дитина тут кожного дня переходить. Мені не важливо. Безпечніше геть, зверніть до сільської ради. Встановили тут, щоб вони були змушені помешти тут. Лежачого поліцейського? Швидко, щоб... Це траса міжнародного значення, саме це. Тут не можна ні світлофора, ні... Дивіться, тут що воно? Я ж не можу, як правильно до цього. Я просто від вас... А скажіть, до вас кажуть, хто саме тут там повернув автомобіль? Тут має розрізка, він був тут порушений. Сьогодні стоїть питання, якби відновити розмітку і слідкувати, посилити нагляд за цією ділянкою, тому що ви це зараз не так робите. Я ж кажу, що я супер, є така проблема. Я все ж таки хочу вас ще до кінця. Я побачила, мене не пустили. Я зафіксувала номер, так, для себе. Зателефонувала 102, а водій скаже, я нічого не порушую. Як довести? Як довести? Ви телефонуєте на 102, лишаєте нам свої координати, номер телефону, я побачила. Так. Вам телефонує поліцейський. Я питаю, що ви зверталися, що є така проблема. Він це фіксує, приїжджає від вас, відправляє пояснення. І ще розпочинається розгляд адміністративної справи, то притягає, якщо є така проблема, притягає. А як докази? Як мені довести? Ви свідок цього порушення. Цього достатньо? Так, звичайно. Для притягнення до відповідальності. Так. Може якось мені ще зафіксувати відео, якесь зняти за можливості? Ви ж фото. Не будете з реєстратором на шоу, правильно? Для того, щоб тут декілька людей дисциплінувати, може треба стати і з реєстратором? Ні, можна просто поставити камери. А туди, до речі, стоять камери. Якщо стоять, то взагалі готово. Дуже дякую. Щоб за необхідності, щоб поліцейський мог звернутися до особисто, взяти її запис. Так, кстати, по камерам є вже. Дякую. Так, що? Ми поспілкувалися з... Ми поспілкувалися з владою, з дорожніми службами, з водіями. Стоять. Особливо, коли багато їх буде стояти. Ось навіть видно, якщо у нас тут робиться, да, який рух інтенсивний в центрі села. Тобто те, що ми показували, це і самі фури, і легкові автомобілі. Тобто тут постійний дуже-дуже такий жвавий рух. І сьогодні, як ми сказали, навіть працівникам дорожніх служб дуже тяжко працювати на цій ділянці. Ось, але вони працюють. Ми отримали з вами коментарі від поліцейських. І хочу ще раз акцентувати увагу, що наша громадська відповідальність в тому, аби ми реагували на порушення. Якщо ви, мешканці села, будете переходити в Сичавки, і вас не будуть, незважаючи на наявність тут дорожнього покриття, якщо будуть ігнорувати, дзвоніть, як сказали нам співробітники поліції, дзвоніть на 102, фіксуйте номери транспортних засобів, які порушують правила дорожнього руху, а також за можливості робіть фото-відеозйомку. Це зазвичай тяжко зробити, але
в будь-якому разі, якщо вдасться, робіть. Але як запевнив нас співробітник поліції, що як, бачите, як інтенсивним, ну, тут все відбувається. Як запевнив нас співробітник поліції, письмових пояснень людини, яка звернулася до поліції, письмових пояснень її в якості свідка достатньо для притягнення для відповідальності. Що з цього приводу думають наші мешканці? Також хотіла б спитати. Дивіться, я якось так стану. Тільки що я поспілкувалася з співробітниками поліції, і вони сказали, я з них питала, яким чином громадськості діяти в тому випадку, якщо все ж таки водії будуть порушувати правила дорожнього руху, і вони будуть все ж таки приїжджати, яким чином нам їх трошки дисциплінувати. Мені сказали, що план дій, мені вдалося шляхом 10 раз запитання отримати відповідь, що потрібно фіксувати номера, записувати номера транспортного засобу, який порушує правила дорожнього руху, дзвонити на 102, і тоді вони починають провадження у справі, фіксують ваші пояснення в якості свідків, і це є доказом для притягнення до адміністративної відповідальності. Що ви з цього приводу думаєте, і чи будемо ми як громадськість дійсно трошки дисциплінувати наших водіїв, і в разі, якщо вони будуть продовжувати порушувати правила дорожнього руху, будемо ми розводити руками, чи будемо щось продовжувати діяти? Працювати ми будемо в цьому напрямку, для того ми повинні, ми є громада, щоб ми могли зафіксувати і дзвонити, то це обов'язково, це моя думка, я буду це робити. А як ви думаєте, чи буде це мати сенс, якщо ми, допустимо, одного, десятьох, двадцятьох все ж таки притягнуть до відповідальності? Чи буде це приводом для того, щоб і інші в подальшому, можливо, більш... Зворотність покарання має бути обов'язковою. Да. Бо якщо люди, є гарні закони, а вони не працюють... Ми живемо в європейській країні. То люди не відчувають того, що він може бути покараний, тому він порушує, для нього це становиться нормою. Власне, сьогодні у нас... в громадськості, в суспільстві, так, через це такі великі проблеми, що люди звикли до того, що можна просто порушувати, можна їхати по селу 80 км на годину, паркуватися будь-де, проїжджати через пошту лінію, зупинятися на зупинках і все інше, бо немає покарання за це. Воно є точніше, але за це не притягують. Будемо далі спілкуватися. Давай Так,
Ти так, говорю, случилась така ситуація, коротше, у вас поваляється, кому обратиться. Говорить, ми розберемося. Проходить три дня, поваляється. На поломі ще не прислися. Ну і ще раз, говорю, так і так поваляється, кому обратиться. Заліти вичастково. Говорю, там, можна, дайте там вичастково, але все, так, все, давайте вам дадим Лиманське. Звоню в Лиманське, дають мені номер нашого. І, коротше, от ця ситуація, три неділі поставили слово. А съезжает на автодор. Потом в оконцовке, пока мы до всех вот так извинился, говорит, короче. Участковый же не придет, он же знак не будет ставить. Нет, я в том плане, говорит, в автодор. Звоню в автодор, да, хорошо, короче, все зачем. И пока мы вот это вот не решили. Так, друзья, не расходитесь, а тем уже пиццу, который ждет у нас сегодня я, Южинського телебачення, ну і також як від керівника проєкту «Соціальний експеримент», який запустився на каналі Южинського телебачення, я хочу подякувати вам за те, що сьогодні перший сезон «Соціального експерименту» відбувся взагалі і відбувся успішно, тому що сьогодні ми бачимо от те, що робиться пішохідний перехід. І це не лише завдяки тому, що тут був резонанс, але й завдяки тому, що ви відгукнулися на цю проблему, що ви залишилися небайдужими, це найголовніше. І спільними зусиллями вдалося досягти такого результату. Ми дуже дякую вам за небайдужість, за активність. І дуже сподіваюся, що на прикладі села Сичавка жителі міста Южного так само активно будуть реагувати на ті проблеми, які ми будемо заявляти далі. Тобто наступний сезон, він вже буде три проблеми, ми будемо вирішувати в місті Южному. От подивимося, наскільки були активні жителі села Сичавки, які своєю активністю довели, що можна вирішити ці проблеми. Якщо має бути дуже повний перехід, то він тут з'явився. Побачимо, як жителі будуть вирішувати свої проблеми. Тобто у нас вже буде таке, хто не може. Тому дякую за те, що відбувся цей проєкт. І сподіваюся, що у подальшому всі зробили цього висновки. І сподіваюся, що у подальшому ми навчимося правильно досягати, вирішувати з своєї мети ці проблеми. Все будет долго. А вот, кстати, то, что сегодня говорили, чья это, да, заслуга, на самом деле это общая заслуга, потому что громадскость, да, подтолкнула к решению этого вопроса. Если постоянно так подталкивать, ну, можно порядок навести. Например. Общение с милицией, ну, только что вот разговаривали, само что ситуация не обязательно, чтобы стояли знаками пешеходом, когда переходят. И это должно просто на, как бы, сельсовет, вот можно в паспорт внести, что должно быть там. Знак не дублирующие знаки. Я сказала, что у нас разведка на дороге, что знак это дублирующие знаки. И тот знак должен водитель соблюдать. В зависимости от того, один он выступает, три или пять предупреждает. Можно просто заявление в ГАИ написать, ну, в милицию 102, про нарушение разметки, да, что она отсутствует, там не должна быть, фотографии и тому подобное. И они обязаны на это заявление отреагировать, придут в автодор и заставляют их исправить. Две недели назад мы пытались сделать. Чем знаешь, ты пытаешь его резонанс? Сьогодні я не сказав, що давайте вже якусь іншу проблему вправимо. Власне, до жителів села, для тих, хто прийшов сьогодні, активність проявив.
це ситуація об'єднала людей, да, є влада, яка долучилася, ну так спільно, да, давайте продовжувати цю співпрацю, брати якусь наступну, може трошки серйознішу проблему. Там немає проблем насправді. Є це питання, які треба вирішувати. Проблема. Все. Все. Чи проблема, ти це, нашу це проблему це зробив несерйозно? Чи ви бачите, що відбувається? Ні, ну давайте, є проблеми більшого рівня. По автобусу спілкувалися. По автобусній зупинці треба тут відновлювати асфальтне покриття. Давайте, якщо далі рухатися. Тут є багато чого, ми казали, дивіться, що немає сплошної лінії, він проїхав. Да? Тут би, може, навіть дві сплошні, щоб не паркувалися ці фури на протилежний бік, а потім звідти виїжджали, створюючи аварійну обстановку. Багато є питань просто навіть по цьому сектору. Да? Можна, там, я чув щось про дамбу, чув, є інші питання. Да? Просто давайте збиратися і думати, а що можна було зробити, хто це може зробити, влада чи громадськість, а краще разом. Да. Це такі для вас посил. Можемо зараз сказати по дамбі. Ну, всі розуміють, що це питання, ну, проблема, да? Так, я не знаю. Так, ну ми зараз не будемо поглиблюватися, тому що я все ж таки хочу сказати, що давайте так, вони зібралися, поки у нас тут ще є люди громадські, ми все ж таки приступимо до того, що ми тут спільно вирішили нанести значки перед тими переходами, ну, по тих дорогах, де по селу люди дійсно переходять і мають там переходити у зв'язку з тим, що вони переходять до самої доріжки. Тому зараз ми з громадськістю робимо перерив у прямому ефірі, беремо необхідні знаряддя і йдемо працювати. Я ще додатково виїду, покажу, де саме ми працюємо, тому що ми дійсно вирішили, що ті зусилля, які ми прикладали протягом цього тижня, вони не повинні марно пройти. Добилися того, що дорогу професійно роблять, це круто, це класно, це наше велике досягнення, але ми маємо намір зараз ще продовжити зі свого боку довести до кінця, ну, зробити ще більшу функцію свою довести, і тому ми зараз беремо фарби, ми беремо наші лекала і приміщуємо. Знаки уваги для дітей та дорослих, щоб вони, переходячи дорогу, вимикали мобільні телефони, знімали навушники і були безпечні, і забезпечували свою безпеку на дорозі. Тому ми трошки пізніше вийдемо в прямий ефір, будьте з нами, а ми рухаємося далі.